Андрію, йди до дошки розв'язувати номер. Ого, а що це в нас? IQ вистачило, щоб зі стільця піднятися? Оце так новина. Ну, давай. Ану, може ще в нас IQ вистачить, щоб до дошки дійти. Ну і чому ми стоїмо? Я так бачу, що IQ дійти до дошки в нас вистачило, а щоб написати щось на дошці, так в нас бракує IQ. Не пам'ятаєш, як розв'язувати? Скажи, будь ласочка, а ти, може, вдома мізки забув? Чи вони в тебе постійно забуті? Ти постійно такий якийсь тупоголовий, нічого не зрозумієш, нічого не робиш. Може, це проблема саме в тобі? Може, в тебе якась проблема з головою, проблеми з мізками? Ну, скажи, будь ласочка, я сварити не буду, я ж все ж зрозумію. А можливо, тобі потрібно піти до лікаря, полікувати свою тупоголову голівеньку. Не думав про це? Сідай, тупоголовий йолоп, я тобі вліпашую одиницю. І, будь ласочка, Настінька, відмінниця золоце, давай, будь ласочка, іди до дошки, покажи цьому дебілу, як потрібно розв'язувати номера.